Війна на два фронти. В Україні ведеться активно й інформаційна війна. Голова Івано-Франківської обласної організації партії «Удар» Юрій Соловей каже, нині власники медіахолдингів повинні чітко усвідомлювати всю відповідальність за той інфопродукт, який випускають їхні засоби масової інформації. За інформаційною війною всередині нашої держави стоять конкретні люди. За тими ж самими інформаційними каналами не стоять люди ззовні. Це і наші українські політики. І, знаєте, відповідальність будь-якого політика, як від влади, так і від опозиції, полягає в тому, щоб у критичні моменти свої амбіції покласти на задній план. Юрій Соловей каже, зараз не час перетягувати ковдру один на одного. Нині потрібно об'єднуватись, щоб не допустити повномасштабного вторгнення ворога і виграти інформаційну війну, яка активно ведеться проти нашої держави. Ми заявляємо і заявляємо, що сьогодні час для об'єднання зусиль. Саме сьогодні час. Ми потім на чергових там виборах з'ясуємо, хто більш правий, хто менш правий. Але сьогодні ми не маємо цього права і шансу. Тому в першу чергу треба навести порядок в нашому інформаційному полі всередині української держави. Що стосується ззовні, ми на це мало впливаємо. І ми мало знаємо, які процеси йдуть на геополітичному рівні. І що переслідують країни, тому що, ви знаєте, політика – це, на жаль, цинічна справа. Говорити можуть одне, думати інше, а робити ще інше. І який сьогодні інтерес є в Німеччині, чи який сьогодні інтерес є в тих самих Сполучених Штатів, важко сказати. І чи цей інтерес співпадає з тим, що вони говорять, і з тим, що вони роблять, важко сказати. Ми цього не знаємо. Це знають буквально декілька осіб, я думаю, в цілому світі. Тому завдання, перше, номер один, це не поширювати протистояння в українському суспільстві. І в цьому полягає наша позиція. Друге, знаходити порозуміння і єдність. І третє, виступати єдиним фронтом всередині української держави і назовні.